Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 26 травня, четвер, це 819-й день анексії Криму. У Криму знову провели кілька обшуків в будинках кримських татар. Цього разу рейди пройшли в передмісті Сімферополя, у Кам'янці та Хошкільди. Тимура Османова після обшуку повезли до центру по боротьбі з екстремізмом. Також обшуки провели в домівках його компаньйонів по бізнесу Хайсера Халілова і Артура Халтаєва. Обшукали їхні торговельні точки у мікрорайоні Хошкільди. Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял повідомив, що обшуки в кримських татар проходили начебто в рамках боротьби з нелегальними мігрантами. Що відбувається зараз здесь? Старший вийде об'яснити. Старший вийде об'яснити? А коли він вийде? Зараз вийде. Все вже закінчено. В ближайшее время. То есть по какой причине сюда зашли? Все старший. Мы не уполномочены. Все расскажут, не переживай. А давно вы здесь находитесь? Как обычно? Да, как обычно. Так, да? Просто мы не имеем права с вами разговаривать, честно. Не, ну все, ладно, я задал вопрос, вы ответили. А там внутри еще, кроме следователей, кто еще находится? Понятые. Понятые? Все по закону. И вся семья, да, их Вся нет? семья, да. Дети есть малолетние? Сегодня детей не знаю. Насколько нам пока известно, было проведены 3 обыска в домах Тимура Османова, Артура Халтаева и Хайсера Халилова. Все эти ребята друзья, насколько нам известно, имеют общий бизнес, общее дело. Они занимаются торговлей. На их торговых точках, насколько нам известно, были проведены обыски, как минимум на 2 микрорайонах Хошкильда, того же Симферополя. Как нам известно из разных источников, обыски проводились в ходе дела о нелегальных мигрантах. Якобы у них на торговых точках работают нелегальные мигранты, и в связи с этим были проведены обыски и на работе, и дома. Всех ребят, насколько нам известно, направили или направляют в так называемый Центр по противодействию экстремизму на улице Декабристов в Симферополе. Я точно знаю, что арестов не будет, это не в рамках уголовного дела, это административное судопроизводство. Если у них будут обнаружены нелегальные работники, то им грозят очень серьезные денежные штрафы. В Алупці обшукали пенсіонерів. До родини літніх мусульман приїхали ФСБшники і переглянули всю релігійну літературу. Частину книг вилучили. Сусіди стверджують, що це тихі і спокійні люди без дітей, ніколи не вели жодної агітації і не висловлювали яскравої політичної позиції. Досі не знайшли члена виконавчого комітету Світового конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова. Він зник позавчора ввечері. Його викрали люди у формі російського ДПС. Батьки знайшли відео викрадення, де зафільмовано, що Ервін втікав від нападників. Вчора вранці його автівку знайшли відкритою біля будинку. Рідні звернулися із заявою та відеозаписом до відділку поліції. Однак їм відмовили, не взявши ні заяви, ні відео. Информации о местонахождении Эрвина Ибрагимова, к сожалению, на данный момент нет, никаких новостей, что это могло быть и так далее, и так далее. Утром мы общались с сотрудниками УФСБ в Крыму. Они строят разные версии, кстати, не отрицают, что, возможно, это могут быть провокации из Украины с целью дестабилизировать ситуацию здесь, в Крыму. Но мы в это, естественно, особо не верим. Уверяют нас, что задействованы все возможные силы на то, чтобы искать Эрвина Ибрагимова, но они сами не имеют представления, кто и зачем мог его похитить. Світовий конгрес кримсько-татарського народу оприлюднив офіційну заяву з приводу зникнення Ервіна Ібрагімова. Він член виконавчої ради Світового конгресу кримських татар, а ще екс-депутат Бахчисарайської міськради. Тому це виклик всьому світовому співтовариству кримських татар, заявили члени конгресу.
Российская Федерация, вдобавок к продолжающей оккупации Крыма, добавила в свой список новое злодеяние против человечности. Член Координационного совета Всемирного конгресса крымских татар, 30-летний Эрвин Ибрагимов, 24 мая в 23:00 был похищен неизвестными личностями. От пропавшего вчера Эрвина Ибрагимова до сих пор нет новостей. Это не первое похищение человека в Крыму, где подобные случаи продолжаются до сих пор. Очевидно, что варварские и жестокие преступления против крымских татар будут продолжаться. Виновник всех этих злодеяний – Российская Федерация. Без промедлений она должна ответить в Международном суде за все эти преступления и понести наказание. Государства и нации всего мира должны немедленно принять все необходимые меры, чтобы положить конец этим насильственным беззакониям. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Шубаров висловив свій протест щодо зникнення Ервіна Ібрагімова. Його родичі не можуть подати заяву про зникнення у відділку поліції та в управлінні ФСБ по Криму. Її не приймають, не пояснюючи причин. На думку Чубарова, це частина тих репресій, що зараз чинить окупаційна російська влада проти кримсько-татарського населення півострова. Эрвин Ибрагимов подвергся нападению целенаправленному. Есть видеокартины. Предыдущие более 20 таких похищений заканчивались очень плачевно. Некоторых мы нашли убитыми, со следами пыток. Доля остальных, судьба нам неизвестна. Будем все здесь молиться за то, чтобы нам снова увидеть Эрвина. Конечно, это целенаправленное действие, направленное на устрашение крымских татар. Мы очередной раз будем обращать внимание международного сообщества, что ситуация в Крыму все более ухудшается. И в том заявлении, которое вчера принял Меджлис крымского народа, каждое преступление, совершаемое оккупантами в Крыму, должно немедленно реагироваться международным сообществом в виде усиления санкций и большей политической изоляции России. Мы будем этого добиваться. Заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров дав підписку про нерозголошення матеріалів слідства. Про це він розповів після допиту в управлінні ФСБ по Криму у Сімферополі. Він попередив журналістів, що в зв'язку з розпискою до початку суду буде стриманіше розповідати про матеріали по своїй кримінальній справі. 12 травня окупаційний прокурор Криму Наталія Поклонська повідомила, що слідчі управління ФСБ порушили проти нього кримінальну справу за статтею про екстремізм. Сегодня были следственные действия, связанные с фотопортретной идентификацией того, что я участвовал конкретно в этой телевизионной передаче, о том, что это я, будет проведена экспертиза. Кроме этого, я сегодня дал подписку о неразглашении материалов следствия, поэтому, наверное, как бы для журналистов скажу, до начала суда будем немножко сдержаннее давать материалы по моему уголовному делу. Перший заступник Меджлісу Наріман Жиляв подав апеляцію на заборону Меджлісу. Рішення має ухвалити Верховний суд Росії. Жиляв твердить, що Меджліс не є громадською організацією, а тому Кримський суд не мав права розглядати справу про його діяльність. 13 квітня російська прокурор Криму Наталія Поклонська ухвалила рішення про припинення діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу. Мін'юст Росії 18 квітня додав Меджліс кримсько-татарського народу до переліку організацій, діяльність яких припинена через екстремізм. 26 квітня Верховний суд окупованого Криму заборонив Меджліс кримсько-татарського народу. В основном мы говорили о тех же аргументах, что Меджлис не является общественным объединением и, соответственно, не может быть ответчиком по иску прокуратуры Крыма. Во-первых, мы говорили о том, что Верховный суд Крыма абсолютно не по праву проводил судебный процесс, так как Меджлис, если и признавать неким общественным объединением, как это требует прокуратура, то является международным общественным объединением, а соответственно суд, который должен был рассматривать вопрос о запрете Меджлиса, это Верховный суд Российской Федерации, а не Верховный суд Крыма. Ну, кроме того, мы говорим о недоказанности многих фактов, которые изложены в
иски, например, незаказанность фактов осуществления экстремистской деятельности, проведения несанкционированных мероприятий, причастности Меджлиса к энергоблокаде и многие-многие подобные вещи, которые мы считаем основными в плане абсолютно безосновательности и незаконности принятого по нам по запрету Меджлиса решения Верховным судом Крыма. У Криму розглянуть апеляцію на продовження арешту Ахтему Чийгозу. Завтра о 10-й годині у Верховному суді окупованого Криму розглянуть апеляційну скаргу на рішення цього ж суду від 20 травня про продовження терміну арешту заступнику голови Меджлісу Чийгозу до 22 липня. Російська влада Криму звинувачує Чийгоза в організації масових заворушень під час мітингу 26 лютого 2014 року біля стін Верховної Ради Криму. Російська влада біля стін Верховної Ради. Російські прикордонники відібрали у кримської пенсіонерки сумку з харчами. Жінка похилого віку змушена жебрувати по смітниках, аби прогодувати себе і 8 котів. Жінка розповіла кримському блогеру Сергію Псарьову, як намагалася провести до Криму через адмінкордон харчі. У мене 8 котів. Їхала я, видите, російська, там погранзастава у Херсоні є. Угу. Можете навіть писати це. Забрали геть із сумкою у мене все. Курку забрали, і качку забрали, і все забрали. Это вы себе везли поесть? Ну, да, там була родина моя, їхала сюди. У мене паспорт є і український, і руський. Бо руський нам давали, український не забирали. У мене все забрали, все забрали. Геть із торбою забрали. Хіба це можна так робити? Нельзя так робити. Это на российской погранице? Да. Україна мене пропустила, все, паспорт. Прийшла на Руську, все забрали до халуси. Ще чекайте, вони це, може, були б і не взяли, а це взяли. Я забула гроші, брала з собою гроші. У мене 2 сумки, а я ту сумку, де то їжа, та кинула гроші 10 тисяч. Думаю, нехай буде. А потім там заберу, хто це мені буде в сумку лізти. А потім, як вони сумку забрали, а я розтіралась та й забула, що в мене там і гроші в сумці. Поняла? Та й пропало все нахрен. Отак. Куча діл вийшла. Та й куди тепер йти? Кому жалітися? Та нікому нема жалітися. Тепер закону нема, тепер закон у тих людей. Маєте ви гроші, значить є закон. Нема у вас грошей, здихай чи помирай, ти нікому не нужен. У місті Щолкіно Єдікуйського району Криму депутати хочуть розділити між собою землю. Про це повідомив кримський громадський діяч Олександр Таліпов. Під приводом соціальної допомоги депутати подають списки своїх родичів на отримання земельних ділянок. В основному так звані малозабезпечені – це родичі депутатів окупаційної Щолкінської міської ради від «Єдиної Росії», а також родичі голови Щолкінської окупаційної міськради Сергія Варавіна. Проте працівник міськради, що відповідає за землевпорядкування, відмовився підписувати їхні заяви, бо ті ділянки, на які вони зазіхають, не відповідають нормам. По участкам депутатов, Остах 3, это однозначно. Буйновские тоже. Куренные. Каляка есть, куренные есть, очень много. Далее особо отмечу Антонов. Это тоже 2 участка, которые приходил ко мне. Просто многие из них ко мне приходили, чтобы я подписал. Я ни одного участка не подписал, потому что считаю, что это незаконно. Скажите, земельная экспертиза дала отрицательный ответ. С 2013 года ничего не исправлено. Плюс я поднял материалы, вот у вас сейчас был Валера непосредственно, материалы он мне помог их разыскать, это Солнечный спорткомплекс Солнечный и 4-й микрорайон. И я посчитал, я почему сразу же и написал жалобу о том, что это нерациональное использование земли. Я еще не знал о том, кто в списках, какие списки и прочее, прочее. Это для меня не было известно. Я только лишь боролся, потому что въезд нельзя было портить вот этой застройкой. Служба безпеки України заборонила Міхаїлу Горбачову в'їзд в Україну строком на 5 років. Президент СРСР Горбачов в інтерв'ю виданню The Sunday Times заявив, що вважає правильним рішення Володимира Путіна про приєднання Криму до Росії. За його словами, в аналогічній ситуації він вчинив би так само. Це вже не перша заява Горбачова про приналежність Криму до Росії. Крым – это
наша история, это наша кровь и пот, это то, что мы создали и открыли, это ясно. Чья наша? А? Украинцы считают... Российская. Генеральний директор кримсько-татарського телеканалу АТР Лінур Іслямов дав свідчення у справі колишнього депутата Верховної Ради Криму Василя Ганиша. Його звинувачують у державній зраді. На засіданні суду побувала наш кореспондент Ельвіна Сідбулаєва. Я присягаю, что буду говорить правду, ничего кроме правды. Вы знаете, в какие справы судить? Конечно. Свідчення у справі екс-депутата Кримського парламенту дає генеральний директор АТР Лінур Іслямов. Тоді він був виконуючим обов'язки віце-прем'єр-міністра Криму. Разом з Ганишем був в сесійній залі, коли ухвалювалася російська конституція. Іслямов заявив, під час відповідного голосування у залі Ганиша не помітив. Я тебя его лично не бачил, но я знаю, что депутаты были там. Я его лично не помню. Видел это голосование, видел, что все депутаты, которые там были, они все проголосовали за. Это я видел на табло. Как они поднимали руки, я не смотрел. Но табло говорило о том, что все проголосовали. Пам'ятаєте, лунав у приміщенні Верховної Ради Автономної Республіки Крим гімн Російської Федерації? Ну, конечно. Коли це був момент? Ну, во-первых, открытие было гимн, да, открытие было гимн, и, по-моему, закрытие тоже был гимн, да. Звинувачений у державній зраді Василь Ганиш визнає. Був у сесійній залі 11 квітня 2014 року. Наполягає, за російську конституцію не голосував. 11 квітня я можу сказати однозначно. Я не приймав участь в голосуванні, тому що 6.03, я вже це неодноразово говорив, я здав свою електронну картку. В приміщенні були ви? В приміщенні, звичайно, був. 11.04 в приміщенні Верховної Ради я заходив. Участі в голосуванні я не приймав, я не міг приймати фізично. Суд триває майже рік. Затримали Василя Ганиша торік 28 квітня при виїзді з окупованого півострова. Йому закидають участь у голосуванні за проведення псевдореферендуму, ухвалення російської конституції та балотування у місцевих окупаційних виборах. Наступне засідання у справі відбудеться 3 червня. Ельвіна Сідбулаєва, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. У Вінниці стартував другий міжнародний фестиваль оповідання «Інтермецо». Цього року він присвячений мотивам кримських новел Михайла Коцюбинського, історії та сучасній ситуації півострова. Майже половина заходів буде присвячено кримсько-татарській тематиці. Відкрили фестиваль виставкою Мустафа Джемілєв «Незламний борець за свободу прав людини». Це проект Польського інституту у Києві. Виставка представляє постать Мустафи Джемілєва, лідера кримсько-татарського народу, радянського дисидента, як людини, що незламно бореться за права своїх співвітчизників. Перша нагорода треба, щоб це отримав якраз пан Мустафа Джемілєв за свою діяльність, за те, що він постійно захищає кримсько-татарський народ, але до того ж він діє як людина, яка просто бачить і хоче добитися демократії не тільки на території України, але й інших країн і знає, як це робити. Як я вже казала, коли ми відкривали цю виставу, він виражає силою свого духа і волі. Я не випадково сюди прийшла. Я беру участь у літературному фестивалі «Інтермецо», але я дуже тішуся, що мені пощастило приїхати в той день, коли я змогла потрапити на виставку фотографій, присвячених діяльності Мустафи Джемілєва. В університеті на парах навіть з української літератури, історії української літератури у контексті шістдесятництва згадуємо поряд з ім'ям В'ячеслава Чорновола, Петра Григоренка і ім'я Мустафи Джемілєва. Це дуже яскрава сторінка в історії України. Наразі це всі новини. Більше розповість Ільдар Курцеїтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з нами. До побачення.